Чай Піквік створює теплі моменти єдності. Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік з Новим роком. Для тих, хто постійно змінюється, ми залишаємо головне – витриманим якість. Тобі справжньому. Неважливо, з яких причин болить голова, бо від головного болю є темпалгін. Темпалгін – життя без головного болю. Ти той, хто йде до успіху. Вогонь наповнює тебе силою. Тобі шлях, шлях лева. Сила лева в тобі. Яскраве кіно на новому каналі. Щаслива, лагідна, казкова. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото. Створено для тебе. На новому каналі. Уроки нашої історії. Кобзарі – це жебраки. Це міф. З крутими історіями. Перші репери – це були кобзарі. О, прем'єра сьогодні о 23-й. Дивись на світ по-новому. Прем'єра. Люди їхали в метро. Одного, як і не було. Інші втрапили у сітку. Та знайшли потрібну мітку. Небезпека всюди. Прем'єра. У вівторок о 20-й. Дивись на світ по-новому. Сьогодні. Добрий ранок. Ти взагалі спав? Трохи. Зроби йому хіт. Якого кольору в мене білизна? На тобі немає білизни. Сьогодні о 19-й. Дивись на світ по-новому. Зустрічай свята по-новому. Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. У вихідні. Одна. Дві. Три мумії. Повстануть з гробниці. Цар скорпіонів. Вихідні з 19-ї. Дивись на світ по-новому. It's all about you.